Повітряні сили Бельгії прийняли на озброєння новий військово-транспортний літак еабас А400 М вартістю 180 мільйонів доларів. Літак з бортовим номером Сити 08 приземлився на авіабазі Малясберук, ставши сьомому флоті цього типу та 133-м виготовленим еабас А400 М за усю історію. Він приєднався до 20-ї тактичної транспортної ескадрилі, що базується на авіабазі Малесберук, Берук, яка використовується спільним бельгійсько-люксембурзьким підрозділом. Зазначимо, що цей підрозділ активно взаємодіє у рамках миротворчих місій, гуманітарної допомоги та навчань НАТО, а літаки А 400 М замінили транспортні літаки Си 130 h аж американського виробництва в складі повітряного складу Бельгії. Перший літак цього типу підрозділ отримав у жовтні 2020 року, а його використання допомагає підвищити ефективність та мобільність бельгійсько-люксембурзького військового компоненту.